Смертельні вибори. В будівлі на вулиці Косівській, де вже третю добу продовжується прийом бюлетенів та протоколів за результатами місцевих виборів, від серцевого нападу помер чоловік. 48-річному члену дільничної комісії стало зле. Він був виснажений довготривалим очікуванням у черзі, в нього не витримало серце і стався інфаркт. Постраждалого з місця події забрала швидка. В лікарні медики намагалися реанімувати пацієнта, але це їм зробити не вдалося. Состояние расценивалось как терминальное. Предварительный диагноз – повторный острый инфаркт миокарда, инфаркт трансмуральный. Больной госпитализирован в отделении реанимации, где начата, согласно протоколу лечения острого инфаркта миокарда, терапия. Несмотря на проводимую терапию, состояние продолжалось ухудшаться. Больной заинтубирован, начата вентиляция легких. Спустя 40-45 минут наступила остановка сердечной деятельности. Начата была сердечно-легочная реанимация, которая на протяжении 30 минут не дала эффекта. В 9 часов 35 минут констатирована биологическая смерть больного. Тим часом черги на територіально-виборчих дільницях не зменшуються. Продовжується прийом представників дільничних комісій, в тому числі і в територіально-виборчій комісії Київського району. Там за добу було відправлено на перерахунок представників 15 дільничних комісій. Процес підрахунку голосів триває. Наші кореспонденти слідкують за розвитком подій.